Я вважаю, що ці 3 мільярди доларів, які Україна отримала від Росії за рішенням по Стокгольмському арбітражу, я не вважаю, я впевнений в цьому, це кошти, які переплатили українці за дорогий російський газ. І тому ніхто не має права в українців забирати ці кошти. Кожен з нас платив платіжку, де була ціна високого російського газу. Промислові підприємства і побутові громадяни. І тому, коли сьогодні керівництво «Нафтогазу» намагається виплатити собі космічні премії за те, що вони виграли суд у Стокгольмському арбітражі, вони фактично привласнюють собі кошти, які їм не належать. Ці кошти належать українцям, які заплатили за дорогий газ, і ці кошти належать промисловим підприємствам. Голова «Нафтогазу» Коболєв, його заступник Вітренко, інші заступники, які отримують мільйонні доларові премії, вони розказують, що їм треба виплатити цю премію, бо вони звернулись до суду. За те, що вони зверталися до суду, вони отримують космічні так само зарплати. І якби вони не звернулись до суду і не оскаржували ці угоди, це означає, що вони б чинили злочин і працювали на Росію. Тому ніякої заслуги в тому, що вони звернулись до суду, у їхніх діях немає, і премії за це їм платити немає за що. Крім того, я хочу нагадати, що з державного бюджету, з бюджету «Нафтогазу» заплатили норвежській адвокатській компанії 30 мільйонів євро, яка представляла інтереси України в суді. І саме ця адвокатська компанія, зайнявши правильну юридичну позицію, допомогла Україні виграти цей спір. Заслуги керівників «Нафтогазу» в цьому немає. Адвокатській компанії ми заплатили 30 мільйонів євро. Керівники «Нафтогазу» могли претендувати на премію, якби вони збільшили видобуток газу, якби вони знизили енергозатратність, якби вони знизили платіжки українським громадянам, тобто KPI їхній, якби був достойний, то як будь-якій компанії, вони мали право на премію. А ми бачимо, що в Україні зниження видобутку газу, і ціна у платіжках падає не тому, що влада це зробила, а тому, що тепла зима, і тому, що в Європі газ упав, і тому природньо, що впала ціна на газ і для українців. А як тільки в Європі знову виросте ціна на газ, і в українців виросте ціна на газ, тому що не проводять енергомодернізацію, тому що не займаються енергозаощадженням, тому що не збільшують видобуток власного газу. От і все. Тому премії немає за що получати. Саме тому вчора я звернувся до окружного адміністративного суду з Києва із вимогою прийняти рішення про заборону керівникам «Нафтогазу» використовувати кошти із 3 мільярдів доларів на виплату собі премій і інших винагород. Упродовж 2 днів суд має прийняти рішення, і я дуже сподіваюся, що в забезпечення позову вони приймуть рішення і заборонять виплачувати кошти, мільйони премій голові «Нафтогазу» Коболєву, заступнику комерційному директору Вітренку, іншим посадовим особам.